Магія казок ожила в дитячій центральній бібліотеці, коли учні 2 А-класу ліцею «Лідер» та гімназії імені сенатора разом зі своїми класними керівниками розпочали захопливу подорож до Казколенду. Бібліотекарі та талановиті учасники дитячого театру «Мікс» під керівництвом Інни Воробйової інсценізували такі улюблені казки, як «Рібка», «Кошик яблук» та «У притулку для тварин». Не сумуй, ви мені, від того сум. Ось, візьми. Ти гадаєш, що це допоможе? Варто спробувати. Давай. У синові тваринку з притулку. Будь ласка. Без мене тут не буде діла. Це знаєш навіть і по нас. Буває, що великі сили бракує трішечки під час. Хвати дружбу, він величає. Це свято нагадало про велике значення казок, як засобу виховання та розвитку уяви для наших маленьких українців.